крижані труби та холодний душ. У Львові розпочалися гідравлічні випробування теплових мереж. Триватиме цей процес 3 тижні, впродовж яких в різних районах міста буде припинено подачу гарячої води. Подробиці далі у випуску. Львів'яни знову без окропу. Наразі теплоелектроцентраль повністю зупинила свою роботу. Працівники ТЕЦ обіцяють робити все поетапно. Спочатку візьмуться за Сихівський масив, а далі вже по інших районах Львова. На протязі року виникали декілька поривів, самі проблеми з арматурою, самі проблеми з котлами, з турбінами. Це дає нам можливість зараз їх усунути для подальшої роботи в зимовий період. Упродовж 3 тижнів цих гідравлічних випробувань мешканці, що підключені до централізованого опалення, залишаться без гарячої води. Бо уся відповідна система буде залучена у цей тривалий процес. Раніше посадовці розповідали, що під час карантину такі випробування проводити не будуть. Тести системи відтермінували, але у результаті все ж вирішили перевірити труби на щільність та міцність. Відбулось деяке послаблення ніби карантину, так? Тобто карантин наразі триває, ми приймаємо рішення, виходячи з тих обставин, які є. Нам необхідно підготувати наші мережі, наші генеруючі потужності до опалювального сезону. Так? Якщо ми цього не зробимо, це буде погано. Ми можемо мати нестабільне проходження опалювального сезону. Посадовці розповідають, якщо вдасться провести перевірку труб швидше і не буде необхідності проводити якісь ремонтні роботи в мережі, то гарячу воду дадуть раніше. І наголошують, що попри незручності, краще зараз влітку деякий час побути без гарячої води. Адже якщо зненацька трапиться аварія, споживачі залишаться без окропу в трубах у зимовий період. Давид Берішвілі, Юрій Яворський, «Правда тут Львів».